Шановні громадяни України, дорогі народи, щороку наприкінці осені всіх нас об'єднує дуже, дуже важка дата. І ця четверта субота листопада для багатьох із нас насправді перша. За глибиною болю та гніву водночас, за полярністю того, що проживаємо ми у цей день. Від почуття втрати до втрати будь-яких почуттів. В цей день ми сповнені емоціями та спустошені водночас. Ми запалюємо свічку і відчуваємо мороз по шкірі. В цей день ми плачемо. Плачемо так тихо, що стає чутно навіть наше мовчання. В цей день ми вшановуємо мільйони наших загиблих предків і молимось за душі мільйонів померлих українців. Це день пам'яті жертв Голодоморів. День, коли ми згадуємо ніч, кілька найтемніших ночей, не року, не десятиріччя, а цілого століття із життя нашого українського народу. Життя, яке складно назвати життям. Це люди, що залишились без крихти хліба. Батьки, що залишились без своїх діточок. Діти, що залишились без батьків. Покоління, що залишились без надії. І питання, що досі залишаються без відповідей. Яка точна кількість загиблих українців? Чи зможемо ми колись її встановити? Якої правди ми досі не знаємо? Чи зможемо ми колись про неї дізнатись? Як могла влада тоді з усім цим жити і роками, десятиріччями приховувати всі ці злочини? Чи зможемо ми колись про них забути? Відповідь на це питання ми знаємо. Ні. Ні, ми ніколи і ні за що не забудемо наших предків, які загинули у 1921, 22, 23, у 1946 і 47, і у найстрашніші, влаштовані тоталітарним сталінським режимом, 32-й, 33-й роки. Роки Голодомору, геноциду. Ми фактично завершили реконструкцію першої черги музею Голодомору. Наступного року виповнюються 90 роковини цієї страшної трагедії. І до цієї дати ми маємо збудувати другу чергу важливого, історично важливого музею. Про це та про низку інших заходів я підписав сьогодні відповідний указ. І це питання не лише обов'язку, поваги, честі, це питання нашого з вами існування. Бо ж тільки зникне пам'ять про мільйони померлих і ненароджених українців, зникнемо ми самі, загинемо ми самі, як нація, як суспільство, як держава, як люди. Ми досі не знаємо імен багатьох українців, померлих від Голодомору. Він знищував цілі родини, вулиці, знищував села, тож немає у кого спитати, але він не зміг знищити нас остаточно, тож є кому це пам'ятати і є кому передавати пам'ять наступним поколінням. Про те, що жах під назвою Голодомор до цього не описан жодним словником, бо жоден правитель до цього не зміг вигадати подібного звірства. Ми, як народ, пережили цей жах, ключове слово – пережили. І перемогли, і безневинні жертви
голодоморів, заморені, замордовані, але не забуті. Вічний спокій їхнім душам, вічна пам'ять їм усім.